16 травня виповнилося 125 років від дня народження письменника Тодуся Осьмачки. До цієї дати засновники благодійного фонду, названого ім'ям нашого геніального земляка, запровадили новий літературний конкурс. Одну із найменших переможниць Софію Артеменко привітали у стінах її рідного навчального закладу Смілянського ліцею «Лідер». Тодуся Осьмачко – постать національного масштабу, масштабу цивілізаційного. І ми не можемо в наш час не вшанувати його пам'ять, тому що саме він, його твори несуть нам ту правду про страшні роки радянської влади 20-30-х років. З нагоди 125-ї річниці з дня народження конкурс у нас відбувся. Конкурс став достатньо популярним, в ньому взяли участь автори з багатьох міст України. Це і Харків, і Суми, і Хмельницький, і Львів, Кам'янець-Подільський, дуже багато. Журі конкурсу були запрошені теж достатньо відомі наші письменники українські, багато із них є лауреатами премії Тодуся Осьмачка, а це саме Василь Трубай, Олекса Різніченко, Василь Горбатюк. Журі конкурсу очолював дуже відомий письменник, мабуть, кумир сьогоднішньої української творчої молоді Сергій Пантюк. Також до складу входила Тетяна Шептицька, відома поетеса, науковець. Вона є директором заповіднику меморіальний заповідник, по-моєму, так, Биківнянські могили. Людина дуже ерудована. І ще один був член журі Ростислав Семків, головний редактор видавництва «Смолоскип». Я теж входив до складу журі, і от я принципово не голосую, не віддаю голоси, вже не перший раз я в журі, але не віддаю голоси за наших місцевих. І дуже приємно, що із трьох учасників наших смілян, які брали участь в цьому конкурсі, одна із них була визнана, і один із творів нашої землячки був визнаний одним із кращих. Артеменко Софія із своїм оповіданнячком «Найкращий у світі кіт». Я хочу привітати Софію з такою перемогою, вручити їй диплом переможця. Ось такий диплом переможця. Будь ласка. Наш подаруночок, книжку Тодуся Осьмачка «План до двору». Читай, знайомся, це дуже корисно буде для тебе. І невеличку премію, яка передбачена умовами конкурсу. Я тебе вітаю. Бажаю тобі успіхів в творчості. Думаю, що ми сьогодні присутні в такий момент, коли народжується зірочка, з'явилася зірочка на небосхилі української літератури. І ти нас, думаю, не підведеш. Ми будемо гордитися тобою, що ми змогли тебе відшукати. А ще хочу сказати велике подяку, висловити велику подяку Тетяні Володимирівні Береговенко. Саме вона опікується Софійкою, саме вона декілька разів підходила до нас з Володимиром Тарасовичем і казала, що у нас є така талановита письменниця. Уже можемо сміливо називати письменниця, тому що перемогу, отримати перемогу в такому престижному конкурсі – це дуже і дуже вагомо. Я тебе ще раз вітаю. Дякую. Приємно, що ми, фонд Тодуся Осьмачка, знайшли ще таку форму своєї діяльності, бо ми влаштували фестивалі, ви знаєте, і майже вся Україна знає, що ми проводили, це в Куцівці були фестивалі, все це було нам брало певної сили, але час іде, і ми шукаємо нові форми, і ось така була задумка, а давайте зробимо інтернет-конкурс. І це він започаткувався раніше оцих заходів, пов'язаних із вірусом, але інтернет-конкурс дає можливості більші. Ми не обмежували учасників якимось рамками,
один твір українською мовою. Писали, дзвонили, перепитували, а чи можна таке так? В умовах написано один твір українською мовою. Ви уявляєте, який це аспект? У нас були і гумор, у нас були і еротика, у нас були романи. І ось із одним із найкращих, будемо так казати, з одних найкращих творів, саме ось Софійка подала свою казочку. Казочка, а може ніхто й не казочка, може то правдива історія, правда? Певно, бувають такі коти, що й говорять, і всяк буває. Так от, ми зразу відзначили з Ігорем Леонідовичем, поки ще приймали твори, поки ще не передавали на журі, ми зразу відмітили, що гарна в дитини фантазія. І потім, коли робили підсумки, уже разом із журі, із головою, який, до речі, мудро все і погоджувався з нами, коли ми оцінювали. Так, ось треба відмітити, що у цій номінації наймолодший учасник і ось на такому рівні. І от ми, як би сказав, всі погодились одноголосно, присудили премію ці номінації. Ну і надіємося, що далі буде рости, писати, творити, радувати нас усіх своєю творчістю. Софійка твердить, на таку перемогу не сподівалась, але дуже старалась. Вдячна своїй вчительці української мови літератури Тетяні Береговенко, що допомогла взяти участь у конкурсі. Я написала твір на тему «Найкращий кіт у світі» про кота, який втерся, так сказати, в довіру до людей. Він почав казати, який він хороший, а потім він розжився, подорослішав і трохи став більш хитрішим, почав лінуватися. Тему цього твору мені трохи підказала мама, а в принципі я брала повадки кота, не повадки, а сам характер кота з нашого Макса. Я повністю його описувала. Він був точно такий, як мій Макс. Мені запропонувала моя вчителька з української мови цей конкурс. Я думала, яку роботу обрати, і вибрала цю, тому що вона була однією з моїх найкращих все-таки. Писати було трохи складно, але, в принципі, дуже цікаво. Далі ти так подумаєш, якось таку творчість так продовжувати? Будеш писати? Так, обов'язково. Це 100%. Буду писати. У Смілянському ліцеї «Лідер» Софією пишаються та підтримують, адже має здібності вона не лише до літературної творчості. Софійка не просто талановита дитина, на мій погляд, це унікальна дитина. Вона талановита у всьому. Я вперше почула її голос на уроці музики в першому класі. І ви знаєте, звернула увагу, і вже наприкінці початкової школи я почала залучати Софійку до народної пісні, до виконання народної пісні. І поступово-поступово, займаючись з нею, я виявила унікальний талант. Зараз Софійка вже переможець багатьох міських, обласних, міжнародних вокальних конкурсів саме в номінації «Народний спів».